на яку покладалася відповідальність реалізації нашої ідеї, на спинах наших ми його туди внесли, а він, ви знаєте, що він. Отже, музична пауза. Раз. Що, дочки, зігрілися? Добре. Ми продовжуємо нашу боротьбу, друзі. До нас тут є Одеса. Мало Одеси. Мало, треба більше, як же ми без Одеси? Без моряків, без плечей і рук їхніх. Бачу Одесу, бачу. Слава Одесі. Тому що зараз я передам слово молодому, дуже патріотичному керівнику Одеської обласної партії «Удар» і моєму побратиму ще по з тих часів помаранчевої революції. І ми вітаємо, і не тільки одесити вітають, Андрій Юсов! Дякую, друзі! Слава Україні! Маю декілька повідомлень, не всі з них веселі і натхненні. Завтра оголошено про скликання позачергової Одеської міської сесії Одеської міської ради, також позачергової сесії Одеської обласної ради.
Відповідні сесії будуть скликані по всіх містах сходу і півдня країни, а також там, де Віктор Янукович і партія регіонів мають підконтрольні бідності. Питання будуть вирізнені дуже прості. Президента будуть начебто благати запровадити надзвичайний стан по всій країні і в першу чергу в столиці. Заборонити будь-які мирні зібрання і мирний протест. Обмежити право громадян України на мирний протест. І силою розігнати наш європейський Майдан. Я хочу звернутися до депутатів місцевих рад по цілій країні. Ви чули зараз вигуки «Ганьба». Ці вигуки української громадянської нації можуть бути спрямовані на вашу адресу. Тому я сьогодні через Майдан, через Євромайдан і засоби масової інформації, через присутніх тут громадян України, звертаюсь до кожного депутата місцевої ради по цілій країні. Ви несете персональну відповідальність за дотримання права на мирні збори, за реалізацію конституційних прав громадян України. Ви маєте бути на варті інтересів народу, а не правлячої партії. Так, Майдан? Я вимагаю персонального голосування на кожній позачерговій сесії місцевої ради по країні, де буде розглядатись штучне питання з вимогою запровадження надзвичайного стану і обмеження права українців на мирні збори. Я попереджаю кожного депутата місцевої ради про персональну, політичну і правову відповідальність в разі, якщо права українців будуть порушені. І це слова не однієї людини і навіть не лише одного міста Одеса. Це слова цілого українського народу, який присутній сьогодні на Майдані. Так? Я, безумовно, тут сьогодні зустрів величезну кількість земляків. І хочу весь Майдан попросити підтримати особливо тих людей, які представляють сьогодні схід і південь країни. Повірте! Попри величезний внесок Західної України, безумовно, славетного Львову, попри фундамент Київської фортеці, сила політичного тяжіння на Сході і Півдні значно сильніша. І тому кожен студент, кожен підприємець, кожен інтелігент, який робить крок до Київського Євромайдану, долає значно більшу силу тяжіння. І це дається дуже і дуже важко. Підтримаємо оплесками! Це лише початок, але я переконаний, що буде кінець. Нація не може беззупинно ходити по колу. 9 років тому ми казали банду геть. На жаль, нас не послухали, і це гасло досі залишається дієвим. 9 років минуло. Підросло нове покоління, яке сьогодні взяло владу в свої руки. Але залишились деякі старі фахівці. І тому я прошу сьогодні від, в тому числі, активу громадянської кампанії «Пора», всіх людей, які мають досвід організаційної, польової, пропагандистської роботи 2004 року, Короткового Майдану, інших громадських акцій, будь ласка, шукайте оргкомітет Євромайдану, долучайтесь не лише як рядові учасники європейських майданів, але як організаційна сила, серйозний організаційний фундамент і елемент. І прошу також Київський оргкомітет, будь ласка, використовуйте цих людей. Ми можемо бути корисні. Ми не підемо з європейських майданів доти, доки гасло «Банду геть» не буде реалізовано. Захарченко, Азаров, Янукович, банду геть! Банду геть! Банду! Банду геть! Банду! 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 Банду геть! Народи мій, титани непоборний,
що небо підпирає голубе, твій вічний подвиг не принизять ці морди, а передмога над ними лиш возвеличить тебе. Дорогі друзі, а зараз я з задоволенням представлю ще одного лицаря, молодого лицаря. Він не є українець, але він представник одного з наших братніх слов'янських народів. По-справжньому братніх, по-справжньому дружніх. Це той народ, вихідці з якого дали нам одну з перших азбук. Це той народ, який завжди у важку хвилину допомагав нам перемагати. Але при цьому я хочу сказати таку ще ремарку. Ті шовіністи і нацисти імперські, які волають про слов'янське єдинство, знаєте, є такі в нас, дуже люблять спекулювати, про слов'ян, що не треба нам йти на захват, тому що ми слов'яні, так вони навіть не знають, що навіть остання православна Сербія тікає із тих хижих нацистських шовіністичних обій. Навіть православна слов'янська Сербія остання не витерпіла цих хижих обійм і втікає також у Євросоюз. І ви знаєте, що вони уже навіть їх називають предателями. Уже все. Лукашенко хитрий диктатор. Хитрий. І тому я з особливою теплотою передаю мікрофон видатному болгарину і видатному українцю, секретарю Світового конгресу українських молодіжних організацій. А чому українських? Ви зараз зрозумієте. Красимир Паньковський! Брати і сестри, честь і слава сьогодні з вами тут стояти. І бачите, як в ваших очах блимає і палає надія. Дякую вам. Дякую вам, що ви вийшли показати свій громадський вибір і показати, чого прагне Україна зараз. Я хочу закликати всіх українців в діаспорі зараз працювати і продовжувати працювати в напрямку, показувати, що відбувається в Україні, розповсюджуватися, звертатися до своїх урядів, щоб вони засуджували силові методи теперішньої влади. Я буду кратко, скажу вам тільки. Друзі, я приїхав з Болгарії, країна, яка недавно вступила в Європейський Союз. Болгарія зараз, насправді, одна з найбідніших країн. І вам не буде легко, вам буде точно важко. Але цей крок ви маєте зробити, щоб справді жити в країні, де не треба йти до лікаря з цукерками, де всі допомагають один одному, де модно їздити на велосипедах, наприклад, а не якщо збили машиною велосипедиста, водій скаже, а що він на дорозі робив. Так що, друзі, дякую вам за те, що ви є. Дякую вам за те, що ви показуєте свій громадський вибір. Слава Україні! Дякую, Красомире. Дякую, мій друже, мій юний болгарський друже. Хай живе українсько-болгарська дружба. Келниси, нікогда не придавим теп, кого-то 5 годин і січко сімділил. Келниси, попадна лібеда один от нас, да не придавим теп. Бачим, Кристопит, дружба. Ну трошки, друзі, був я в Болгарії, вивчив цю мову. Я не знаю, як можна все життя прожити в Україні і не вважати нужним вивчити українську мову. Особливо представникам так званого братнього народу. Я 2 місяці був в Болгарії і прекрасно вивчив цю мову, прекрасна мова. Тому що ми ж справжнім інтернаціоналістом може бути тільки націоналіст, правда ж? Слава Україні! Друзі, тут кажу ще раз, я вважаю, що не треба девальвувати священні лозунги. Один раз могутньо сказали слава, другий раз сказали героям слава. По 3, по 4, по 8 разів на тебе. Ми девальвуємо священні символи, священні гасла, які, до речі, народилися не в Карпатах. Їх створила не українська повстанська армія. Вони тільки унаслідували цей священний клич, який був народжений там, у Холодному Ярі. Тут є Черкаша, Чигирин є тут, Кам'янка. Слава Холодному Яру! Друзі, ще років 8 назад, коли я прочитав цей великий роман
цього великого воля, так, воля Україні або смерть. Ще ніхто не знав, тільки в вузькому колі, тільки Роман Коваль, тільки ми приїжджали перший раз, у нас було 200 чоловік. А зараз точкою номер один української звитяги є село Мельники Чигиринського району, так, хлопці? Холодноярці, хто був, я думаю, більшість тут був, а хто не був, обов'язково приїдьте в це священне місце України, де творилася звитяга, де народилося гасло «Слава Україні! Козакам слава!», а потім і героям слава. І коли великий полтавець Юрій Горний-Згорський написав великий роман «Холодний Яр», то в 30-х роках, 34-му, 36-му, за сприяння іншого великого українця Андрея Шептицького, то всі націоналісти, підпільники, оунівці 30-х років виховувалися на героїці і на крові попередників із Холодного Яру. Тому я ще раз тут, ми все говоримо, що на нас дивляться і Петлюра, і Бандера, і Шухевич, і Юрій Горний-Згорський, і генерал Гальчевський, і генерал Омелянович Павленко, і полковник Дяченко, я можу повторювати ці прізвища. Друзі, чим більше ми будемо знати героїв минулого, тим більше буде героїв сучасного і майбутнього, так? Тому що, друзі, не так просто перемагати. Чому? Та тому що надто багато сильних, красивих, героїчних постатей вони знищили. І вони навіть не змогли дати нащадків. А надто багато гнилі проросло в нашу націю. Надто багато злодіїв. Тому терпімо, браття, терпімо, терпіння. І наша солідарність, і наша дисципліна. Я передаю мікрофон нашому побратиму із організації «Тризуб». Будь ласка. Слава Україні! Я представляю всю українську організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. Степан Бандера, окрім того, що є символом боротьби українського народу за свою свободу, був теоретиком національної державності. Так от він пише: замало побороти ненависний режим, замало скинути злочинних чиновників. Нам потрібно тут, сьогодні, думати про майбутнє і забезпечити умови, щоб Януковичі більше не змогли прийти до влади. Ми повинні вимагати від сьогоднішніх лідерів завтра на законодавчому рівні забезпечити нам, українському народу, не паперові, а реальні важелі впливу на владу. Нам потрібно знищити цю антиукраїнську і антинародну систему. Систему нищення українців. А її можливо знищити тільки шляхом української національної революції. Нам у спадок від Радянського Союзу залишилася командно-адміністративна система, коли пахан призначає своїх наглядачів по областях. І люди, навіть народні депутати, не мають реальних важелів впливу на ту адміністрацію. Цю злочинну систему треба знищити, і сьогодні треба від наших майбутніх лідерів вимагати знищення цієї системи. За українську національну самостійну державу, вітчизну, додому! Слава Україні! Друзі, ще одне повідомлення. По-перше, що тут зараз будуть монтуватися намети, чай, все це буде. Треба тут залишатися. До наших розпорядження приміщення зала Київської міської ради і адміністрації. До речі, так, там уже ми керуємо, там уже депутати Київської міської ради керують, ті, що не продалися, і з фракції «Батьківщина», і «Удару», і «Свободи», там вже, до речі, кому потрібно? Так, друзі, це все наше.
Це все закону нам належне. Кому потрібна допомога швидка, вона там є. Отже, вітаємо! Арсеній Яценюк! Вітаємо наших членів, лідерів Комітету національного порятунку і просимо до слова Олега Чернобока! Слава Україні, товариство! Так, я щось бачу, трошечки порідішали наші ряди. Певно, дехто піддався на провокації і пішов не туди, де треба. Ні, все правильно. Частина людей пішла переодягнутися для того, щоб взяти з собою теплі речі, тому що нас чекає наразі затяжний процес боротьби. Хоча, ви знаєте, як буває в політиці? Що думаємо, що то може бути довго, а тут раз і все зміниться. Щось в мене таке внутрішнє перечуття, але зауважую, тільки перечуття. Хоча, думаю, що воно справдиться. Що все може навіть дуже швидко вирішитися. Але налаштовуватися, друзі, ми повинні на довшу боротьбу. Тому ми зараз зв'язалися з усіма нашими представництвами в областях. Особливо центральна, західна Україна, які є дуже активними. Сьогодні в багатьох областях пройшли багато десятитисячних мітингів. Ми просимо значну частину людей делегувати сюди, до нас, до столиці, до Києва. І тому прохання до вас, товариство. Телефончики зараз в руки взяли, родичам, друзям, знайомим в регіонах подзвонили, розказали, що їхати треба сюди. Чим буде нас більше, чи будемо краще організовані, тим швидше буде наша перемога. Наступний момент. Ще раз хочу нагадати, щоб тут не звучало питання. Бо знаєте, постійно, що ми робимо, які наші плани? Давай йдемо туди, давай йдемо сюди. Я вкотре хочу сказати, щоб ми, як велике українське військо, досягнули перемоги, ми повинні все робити згідно нашого встановленого плану. Якщо буде хаос, якщо буде шарпання направо-наліво, вони нас переможуть. Влада зараз розгублена, вони реально не знають, що робити. Тим більше, що вони завжди казали, та ніколи не вийде на вулиці Києва сотні тисяч людей. А вийшло! Значить, реагувати треба! Значить, реакція є! Я казав завжди, Янукович і його режим боїться одного. Він боїться людей на вулицях, організованих людей на вулицях, народу. Я ще, правда, думав, що він боїться реакції світового співтовариства, але після Вільнюса ми побачили, що їм байдуже. Тому ми можемо розраховувати виключно на свої власні сили. А ми зробимо це! Тому що ми є сила, тому що ми сюди прийшли, не так, як вони нам зараз знову дезінформацію кидають, типу за гроші. Та ми прийшли за нашою ідеєю. А яка наша ідея? Нормальна, цивілізована, європейська, правова, українська національна держава. Скажіть мені, ми що хочемо? Чогось особливого? Та ми хочемо просто по-людськи жити і гордитися тим, що ми українці і громадяни великої української держави. Правильно? Оце прекрасно, оце чудово. Основне, що в нас була одностайність. Отже, зараз же сцена завершує формуватися, звук підвозимо, все поступово. І починаємо процес встановлення наметів. Ті, хто приїхали, гості Києва, хочу, щоб ви знали, організовано, підходьте до ваших керівників делегацій, будемо думати, як будемо ночувати. Тут, на Майдані, є всі можливості, щоб допомогти людям, чи переодягнутися, чи поїсти, чи гарячого чаю попити. Є всі можливості для нашої постійної протестної акції. Ще раз, котре прошу не піддаватися на провокації,
геть гнати всіх тих тітушок-провокаторів, не зважати на те, що влада хоче тут розганяти нас. Я вже вас повідомляв, що зі сторони броварів 7 автомобілів водометів сюди їде, нічого страшного. Навіть якщо приїдуть, ми зможемо дати відсіч. І бути згуртованими і розуміти нашу завтрашню мету. Завтра починаємо день, сьогодні ми продовжуємо тут осідати. Штаб працює, ви штабу допомагаєте, хто має можливість. Завтра день починаємо з пікету Кабінету Міністрів. Раз. І розпочинається погоджувальна рада в 11 годині. Делегуємо наших депутатів для того, щоб вони взяли участь в погоджувальній раді. Вибачте, публічно плану не буду озвучувати, що ми там будемо казати. Ми тут знаєте, бо як зараз розкажу вам, вони підготуються. А той, хто там свиснув, коли я сказав, що завтра зранку підемо в Кабмін, що ганьба? Ти хочеш, іди вже. Просто ви маєте розуміти, люди добрі, якщо ми зараз тут озвучимо, наприклад, ми будемо в 12 годині йти туди-то, то що ви розумієте буде? Вже в 10 годині нас будуть чекати. А ми зробимо так, що ми скажемо, а зробимо так, як ми вважаємо з вами за потрібне. Основне, це є кінцевий результат. Наша перемога! Слава Україні! Я тобі ще раз ганьба крикну. Дякуємо Олегу Тягнеблоху за координаційні настанови. І просимо до слова Арсенія Яценюка! Слава Україні! Олег, той, який кричав ганьба, то він кричав ганьба Януковичу і Азарову, правда? А так голосніше би вони двоє почули. Може оглохнуть. Громадо, Олег що сказав, що треба робити, а я мушу ще раз повторити. Бо ми не зблудили з вами у трьох соснах. Перше, пам'ятаєте, що ми вчора оголосили план? Відповідно до нашого плану, ми мали зібратися всі біля Шевченка. Зібрались! А потім ми мали зробити те, на хто ніщо не сподівався. Вернутись на Майдан. Вернулись! А потім ми мали тут на Майдані поставити сцену, аби вся Україна нас чула. Поставили! А потім ми мали прийти на запрошення до профспілок і там зробити штаб. Зробили! А потім ми призначили комендантів в штабі в профспілках і дякуємо Київській міській владі, що тепер в Київській міськраді буде народовладдя і там також є наш комендант. Зробили! А тепер нам треба облаштувати тут нашу територію. Привезли палатки. Ми йдемо з Олегом ставити палатки. Ви йдете? Далі, для того, аби ніяка падлюка не зайшла на нашу українську територію, будемо боронити все по периметру щитами. Будемо? Далі, отут з 8 ранку ми робимо збір на пікет уряду! Робим! І отут ми стоїмо цілу ніч. Я дуже прошу, боронимо нашу територію. Палатки є, їда є,
тепло, є медицина, є і саме, що важливе, є наш дух, так? Товариство, ще одне. Якщо хтось колись десь захоче вас спитатися, що ви робили цього дня і цієї ночі тут на Майдані, як ви маєте відповісти? Ви знаєте, що ви робили? Ви прийшли на зустріч з народними депутатами. Я вас хочу проінформувати, згідно закону про статус народного депутата, а також Конституції України, ми, народні депутати, сьогодні, коли почався наш захід, відправили телеграму, аж дві, на ім'я київського голови міської адміністрації Попова. Суть телеграми. Ми, такі-то, народні депутати, проводимо на території Майдану Незалежності, а також вулиці Хрещатик, прийом громадян, ми вас приймаємо. Ми слухаємо ваші біди. Ви нам скаржитеся, заяви приносите. В того сусід півметра в Краудінянки, так? В того то, в того сьо. Але основне, на що ви нам скаржитеся, це на того Азірова, на того Януковича і на всю ту банду, яка ще трошки, але покерує в нас, поки не змінимо ситуацію і систему влади. Переможемо, товариство! А яку ми саму основну заяву розглядаємо? Заяву, що Янукович хоче вкрасти країну, а ми йому це дамо зробити? А може би ми його запросили до нас на Майдан з Азаровим? Але щось, думаю, він не хоче йти до нас. Громадо, всі почули, що робить чи ні? Почули? У нас завтра буде наша спільна перша політична вимога. Я підкреслюю, перша. Це резолюція недовіри уряду. Геть уряд Азарова Януковича. Це повинно бути проголосовано в парламенті. Банду! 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 Так, щоб ви знали, що ми ще робимо, крім наших організаційних речей. Ми мали розмови з нашими західними партнерами. Щойно мені прийшло смс від міністра закордонних справ Швеції Карла Більта. Вони кажуть, що вони дивляться, який український дух, як українці борються за свободу і підтримують нас. Основне, громадо, ніяких провокацій ми не піддамось. Наше завдання – це мирний протест. Ми відповідно до нашої Конституції, де написано «Влада в Україні належить українському народу!» Ми тут стоїмо! Наше остаточне завдання – це звільнення України від цієї антиукраїнської, антиєвропейської чуми, а це режим Віктора Януковича. Тому відставка президента і дострокові президентські вибори – це те, що повинно відбутись в країні. І ми будемо йти до цього, щоб кожен українець знав, він господарює в своїй країні,
кожен з вас господар України, а не Януковичі, Азарові і всі інші, які повинні піти в темне минуле української історії. Слава Україні! Добре, друзі, я дивлюся, як Арсеній Яценюк і Олег Тягнибок чудово спрацювалися і так гарно ведуть, керують тут. Правда, гарно вони керують? Дай Боже вам, хлопці, так потім гарно країною керувати. Доручаємо! Друзі! Шановні друзі, тут насправді Олег Тягнибок добре сказав, що ви вимагаєте постійної зустрічі з лідерами опозиційних сил. Правильно це? Правильно? Причому людей дуже багато, вони всіх за один раз не можуть вислухати, і тому приходять по 3-4, якщо треба 10 раз сюди. Правильно? Більше того, є багато скарг, тому що вас можуть питати. Ми все розуміємо. А для чого тут на Майдані встановлювати намети і наметове містечко? Ви кажете, тому що у нас немає житла. Ви нам розповідали, що всі будуть забезпечені житлом, а його немає. І ми звертаємося до лідерів опозиції, а вони кажуть, що робити? Тоді будуємо намети. Підтримується? Чудово. Ну і перед тим, як Володимиру Гонському я дам для виконання ствердного вірша і символічної для України пісні, я тут дивлюся, гарна дівчина стоїть, ніжно вбрана, гарну каску має, а написано в неї наступне. Рятуйся, банда, я кунг-фу панда. Ну що ж, Володимир Гонський. Дякую, брате. Шановні друзі, ми щойно з вами згадували героїв Холодного Яру, героїв Української повстанської армії, наших славних генералів, полковників, сотників. І я це говорив і 2 роки тому, і 3 роки тому, і зараз говорю. Ми тут боремося не за Олега Тягнибока, не за Арсенія Кличка і не за Кличка. Ми тут... ви так гарно спрацювалися, що ми вже їх тут сприймаємо як триєдиний союз. І чудово, що вони так гарно працюють, гарно керують, весело, так? Молодці хлопці, мають почуття гумору, значить будуть у нас хороші керівники держави. Але ми тут пригадуємо і Юлію Тимошенко, ми тут згадували і виборили Юрка Луценка, і ще полюбляємося, друзі, але все це наша священна боротьба за Україну. Є вічна боротьба за Україну! Все решта – це велике мискоборство, як казала велика Ліна Костенко, друзі. І тому я хочу вам ще один вірш, який згуртував нас там біля Печерського суду, біля Українського дому, біля ЦВК. Це вірш клятва, це вірш заповіт, це вірш, який зробить нас ще сильнішими. Тому що попри всі сильні м'язи, сильний розум, в людини є ще один непереможний і незнищенний ресурс. Ще одна сила. Ця сила називається сила духу. Отже, послухайте цей прекрасний вірш Василя Симоненка, і він звучить так. Я чую у ночі осінні, я марю крізь синій сніг, і чую, вростає коріння в цю землю святу із ніг. Вростаю у небо високе, де радощі й болі, й жалі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О, земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні. Усе, що вони любили, ти дай долюбить мені. Усе, що вони недомріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вирветься в думки мої. Вростайтеся, земле і небо,
уроки страждань моїх. Живім не лише за себе. Ми мусимо жити і за них. Слава Україні! Дякую, друзі. А зараз, дякую, друзі, за ваші оплески, за ваші щасливі, трошки втомлені, але непереможно багаті і яскраві очі. Я пропоную сьогодні, зараз, в цей момент, заспівати ще одну славетну нашу пісню, яка вела в бій 90 років тому і 70 років тому. Я пропоную згадати ще один наш славень, незабутню червону калину. Співаємо! Ой, гузі, червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ще раз! А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Вирушають наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ще раз! А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить на всю Україну січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Молодці! Добре, славні козарлюги і козачки, герої і героїні, молоді і старші. Друзі, ну я трошки теж змерз і трошки хочу чаю попити. Дозволяєте, так? Дякую. Це мені? Ну від такої гарної дівчини. Дякую, друзі! Я ще повернуся обов'язково. Я дізнаюся, де гарний чай. А я зараз маю високу честь і приємність мікрофон цей передати прекрасному актору, моєму побратимові, символу помаранчевого Майдану і символу чесної і справедливої України, заслуженому артисту України
Євген Нищук! Ну, на Рим ще не виходжу, але в принципі ця машина така десь схожа до нього. Ви бачили, коли Віталій виходить, він відразу на ці так встає. О. І правильно робить, так краще воно якось видно, всіх краще. Шановне товариство, насправді ви пам'ятаєте про те, що волонтери і добровольці, як тільки буде підвезено намети, починають допомагати встановлювати наметове містечко. Там має бути польовий командир наметового містечка, комендант наметового містечка. Треба буде чітко розписувати, щоб не було жодного хаосу, щоб було чітко розписано, хто відповідальний за наметове містечко, хто буде чергувати там цілодобово. І ви розумієте, є люди, які вже мають досвід цьому, просимо дослухатися там біля кожного. І за кожне наметове містечко буде відповідальна людина. Шановні друзі, наступне. Наступне, ви, мабуть, бачили і ці кадри цинічні, брутальні, облетіли. Не самі кадри, а те, що робила ця злочинна влада. І ці покидьки з Беркуту чи спецназу, Бог його знає звідки, але їх явно не родила жінка. Я не знаю, хто їх родив, не хочу проти ночі казати. Але, шановні друзі, ви бачили, що, знаєте, останнім якось часом так, бували сутички, наглим чином били по ногам беркутівці, але якось реагували на журналістські посвідчення, іноді хоч щось їх стримувало, депутатські посвідчення. Но цієї ночі, мабуть, все ж таки був чіткий наказ, мучіть всіх, депутатів, журналістів, Бог з ним, знімають вас, хай знімають. Але те знімали дуже героїчні і мужні журналісти, більше того, прості люди, які потім виклали в інтернет все те відео. Ми навіть бачили, що деякі журналісти, яких уже били, камера переверталася і продовжувала знімати ті кадри. Тому надважливо, що кожен з вас фіксував будь-які провокації, все те, що відбувається. Тому що насправді, ви розумієте, тут вони стояли дуже так пихато ті всі дні. Як тільки сьогодні з'явилося біля 200 тисяч українських людей, вони відразу шмигнули сховатися за стіни Банкової. Там вони собі стали, як щурі, озброїлися і тільки рідкими випадами починають реагувати. Вірніше, вони знають про певні провокації, сподіваються на щирих українців, відважних, які кидаються на амбразуру, вони їх хапають, б'ють і тому їздять швидкі раз в раз. Там також є журналісти, які фіксують. Але там, бачите, вони зараз не сміють. Вони сюди тільки запустили перевдягнутих тітушків. Вони ходять, рискають тут, вносять смуту в людський нарід. Але, шановні друзі, є ті люди і журналісти, які вже й сьогодні там фіксували ті провокації і насправді як діють ці беркутівці. Ми бачили ще раніше, неділі дві тому назад, коли була певна сутичка, раптом хтось підійшов в одязі батьківщини, вдарив беркутівця, він відразу впав, як то буває на футбольних матчах, знаєте, торкнувся, він зразу падає, бо треба червону карточку, розумієте, вибити. В даному випадку впав, задихався там все. Потім камери, випадкові камери зафіксували, як той, що вдарив, походив, потім пішов в Маріїнський палац, зняв одяг батьківщини і виявляється, це їхній спецназовець. Вони відпрацювали цей чіткий удар, він насправді не такий болючий. Це чистої води провокація. Така сьогодні була провокація і там на Банковій. Її фіксували. Люди, зараз поруч мене, пан Петро, який представляє журналістів, який фіксував сьогодні ці всі випади. І зараз він розкаже, як все насправді було. Петро Брилінський.
Спасибі, люди! Спасибі! Я Петро Брилінський, прес-секретар Миколаївського обласного удару, кореспонденція української газети «Удар» зі своїми помічниками на вулиці Банківі робив зйомку того, як Беркут розганяв демонстрантів. Я не буду розказувати, що це було, але ми просто стояли в одному з дворів і робили зйомку. В один з моментів ми побачили, що Беркут загнав один з дворів самої адміністрації, яким чином там заявився один журналіст, пару наших хлопців і одна жінка. І почали їх безбожно бити. Ми це знімали на камеру. Коли вони нас побачили, чоловік 20 перескочили через паркан, хтось зайшов через забор, з двору нема мало куди тікати. Я показав своє подвічення, яке висіло в мене на грудях. Сьогодні багато хто мене тут, може, бачив. Він зірвав рукою моє посвідчення і вломив своєю кийкою. Потім нас звалили втрьох на землю і почали бити ногами та кийками. Я хочу сказати, люди, це справді ганьба, коли люди, які у формі, які давали присягу народу, роблять таке з народом. І я вам хочу сказати, нам не можна розпалювати наші сили і йти кудись без команди неорганізовано. Тому якщо з журналістами таке роблять, і їм пофіг, то що ж вони роблять з іншими? Тому треба стояти тут. Усім до перемоги! Слава Україні! Так, шановні друзі, ми бачимо там з мигалкою, я так не розумію, чи це наші машини, чи це якісь запроданці хочуть тут влаштувати їзду. Це наші? Наші? Ну, якщо наші, то вітайте. Так, мені підказують, що це, очевидно, намети наші везуть. То хай тоді добровольці починають допомагати. Не всі кидаємося. Ми бачимо, шановні друзі, що вже є ось там, біля готелю Хрещатик, здається, по ту лінію, вірніше по кінець профспілок, встановлені наші парапети, огорожа. Це ті кордони, в яких ми маємо бути повноцінними господарами. Ми маємо чітко вичисляти провокаторів, які сюди перевдягнуті, потрапляють. І тихенько, славненько їм сказати, хай поки що йдуть туди десь ближче до веселки, ось туди. Так само у нас ось там кордон є, по поки що перехід. Так само там становиться кордон за Київською адміністрацією, очевидно, що десь аж біля центрального універмагу. І я думаю, що там ближче за готель «Козацький». Це той периметр, в якому ми маємо створювати всю ту інфраструктуру, в якій ми маємо жити і існувати, допоки не скинемо ганебну злочинну владу. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Очевидним є те, шановне товариство і дорога громадо, я не за себе боюсь, але очевидно є те, що якщо ми зараз не зробимо цей мужній всенародний крок, то очевидно, коли вони розженуть нас, то буде потім щодня
переслідування, будуть викликати, будуть питати всіх, хто на державних підприємствах, хто скрізь, де ви були 1 грудня з 12-ї до якої там години, будуть питати. Але ми їм не дозволимо нас це питати, тому що ми маємо право на вільне пересування. І ми маємо право на захист своїх дітей, своїх громадян. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Thank you.
Yeah.
друзі, трішечки так зігрілися. Оце коли ми стрибали, у нас було одне гасло, у Львові недавно придумали інше. Хто не скаче, то я зіру. Так що у нас декілька виступів, потім ми знову запустимо, щоб ви грілися. Як ви розумієте, шановні друзі, ця сцена, яка будується позаду, тут у нас на Майдані, вона дасть можливість, я переконаний у цьому, виступати там живим українським рок-протестним командам. Правильно? О, чую барабан вже десь. Ви з весілля? Ні, що то є? Івано-Франківськ? Є, форева. Так, хлопці, то добре. Значить так, у нас є ще одне важливе повідомлення. Шановні друзі, ми зверталися і звертаємося, тепер хочемо уточнити. Звичайно, що ви розумієте, що така велика кількість людей, які приїхали, яким треба вночі бути, яким треба грітися, в нас все має бути організовано. До нас звертаються люди, кажуть, куди робити пожертви, менші, більші, немає значення. Хто скільки може. Насправді, ми знаємо, що тут чимало людей малого та середнього бізнесу, яким, звичайно, це життя і ті умови бізнесу, які створюється злочинна банда, далі вже нікуди. Мзду тільки працювати на те, щоб тільки мзду заплатити, то звичайно, що малий і середній бізнес увесь тут. Я переконаний, якщо є вже тут і буде завтра, тим більше. Тому, якщо хтось хоче робити якісь пожертви, збір коштів відбувається праворуч при вході до будинку профспілок. Почули, так? Якщо хтось дає кошти на інфраструктуру нашого містечка повстанського революційного, де має бути обігрів, де має бути певне харчування, де потрібно створити все для того, щоб люди, особливо які приїхали, могли особливо нести варту вночі, щоб більше подібне не повторилося, яке було. Це перше. Друге. Мабуть, шановні друзі, я хочу сказати, що розшукуються трактористи, якщо раптом є, тому що нам, можливо, треба буде тракторчиками під'їхати і заблокувати, так би мовити, такий невеличкий щит зробити додатково до наших парапетів, які є. Тобто, якщо буде можливість віднайти старенький трактор і підвести його сюди, ласкаво просимо, трактор то є той інструмент, яким ми маємо орати. Але ми орати маємо не просто землю тут і асфальт. Ми маємо орати плоди. Ми маємо орати ту велику нашу перемогу спільного наступу, того гніву і тієї розплати за наших співвітчизників. Ми маємо ще раз і ще раз собі нагадати. І це нас повинно тримати в тому революційному настрої. Насправді, я кажу і не хочу кудись відхилятися. Тут чимало виступало людей. І я би хотів, щоб тут не було дискусій, щоб тут не було якихось історій про вибори, про ще щось. Тут нас всіх, це правда дійсно. Нас всіх сьогодні, більше ніж ще було 24 листопада, коли ми виходили за те, щоб підтримати євроінтеграційний бажання України, так? Сьогодні нас ще більше. І правду треба сказати, що всіх людей вивела та велика ганьба і образа, той злочин, яка зробила ця каральна фашистська влада. Ми не можемо це терпіти. Це наш мотив, який привіз кожного з нас сюди. Це правда? Тому що ми бачили в інтернеті, на опозиційних каналах, ми бачили ці кадри і сльози, розпач, обурення і гнів кожного з нас
зароджувався, молодого хлопця чи дівчини, старшого покоління, жінки плакали, матері плакали. Ба, коли я чув тих дівчат на Михайлівській площі, яких били по голові кийками, і вони не злякалися, і знову прийшли до нас, і сказали, що це цинічно, це страшно дійсно, але ми все одно будемо далі йти вперед до нашої перемоги. Це викликало сльози, але це викликало гнів і супротив до цієї бандитської влади. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Дякуємо, шановні друзі! І якщо нас, ті, хто завтра приєднається, чи ще щось, буде казати, і за що, слухайте, а що ми стоїмо? А, стоїмо, а, добре, а, чекайте, а за що ми стоїмо? Ми стоїмо, щоб покарати цей злочин! Це наш головний мотив! Ми маємо кожному це розповідати! Якщо хтось щось думає сказати, або ж взяти з інтернету ці кадри і показати, дивися, це били наших хлопців, наших дівчат, вагітну дівчину там били, добивали ногами ці покидьки. Показувати кожному і сказати, заради цього, щоб ніколи більше нас так не знущалися і не катували. Заради цього ми стоїмо до переможного кінця. Правда? Шановні друзі, ми виставляємо намети. Намети будемо ставити і біля сели, і ось там зараз координатори спрямують, де точно і як саме, хто буде відповідальний. Зараз ще декілька організаційних моментів, і я прошу Ігоря Жданова до слова. Нам вже сказали, що намети виставляють лідери Тягнебок і Яценюк от там. І хто хоче допомогти, можете їм допомагати. Але я думаю, що ми тут зібралися як дуже шляхетна європейська нація. Але от мені тут до сцени вже декілька людей говорило, що окремі провокатори пропонують горілку, спиртні напої. Я думаю, що ми таких людей, або які вживають напої, або які пропонують, будемо вчемно виводити з нашого Майдану. Бо наш Майдан, він вільний від алкоголю, він вільний від Януковича, він вільний від банди. Слава Україні! Хотів би додати до заклику Ігоря Жданова те, шановні друзі, що, звичайно, це дуже важлива традиція, що ми з вами були тверезі. Тверезі і тілом, і духом, і головою. Ми маємо бути мудрими, ми маємо бути завжди пильними до того, що відбувається, особливо вночі. Я розумію, шановні друзі, дійсно, іноді хочеться трішечки зігрітися дечим. А і це нормально насправді, я не буду тут якимсь ханжою. Але з іншого боку, хочу зауважити, що, шановні, зараз той час, і така кількість людей, і така кількість провокаторів, і ми навколо обкладені цими покидьками, тому треба бути пильними насторожі, з тверезою думкою, з тверезим тілом, щоб протистояти цій злочинній владі. І ще одне, дуже важливе. Ви знаєте, що завжди так було. Завжди всі часи, коли стільки людей, коли люди одержимі ідеєю, знаходяться якісь також мілкі покидьки, які починають працювати ще й так, щоб і збагатитися. Вміло по кишенькам лазять, по сумочкам і по всьому іншому. Тому, будь ласка, дорогі шановні громадяни, звичайно, ті люди, які прийшли сюди за ідеєю, вони на таке ніколи не підуть. Але ви розумієте, заслані козачки тільки тим і займаються. Тому, дорогі, врахуйте це також. Ми бачимо, що Олег Тягнебок, Арсеній Яценюк,
наша спільна команда починає діяти і розбудовувати наше повстанське наметове містечко. Зараз буде призначений комендант наметового містечка. Ми будемо чітко і вірно розбудовувати це наметове містечко. Будемо призначати відповідальних за наметове містечко. Кожне, вірніше, не тільки за наметове. За кожний намет має бути реєстрація. Ми маємо чітко знати, з ким ми прийшли. Кожного свого побратима ми маємо знати. Ми маємо цікавитися, чи він є, чи він не пропав. Знаєте, чим ще займається злочинна влада? Тим, що вона засилає цих козачків і пробує вичепити хоч одну десь дівчинку, десь тихенько, десь пішли, десь пройшлися, там вичепити і пропали. Тому, шановні друзі, всі, хто приїхали якоюсь командою, 5, 10, 15 чоловік, має бути призначений старший, який має мати реєстр тих, з ким ми приїхали. Друге, хтось з родиною приїхав. Ви повинні всі дбати один про одного. Не треба думати, що якщо людини довго немає, що це випадково. Ми повинні відразу бити в дзвін. Ми маємо тримати один одного за плече. Ми маємо дбати про кожного з нас. Тому що ми великий народ і спільно ми прийдемо до нашої великої української перемоги. Слава Україні! Шановні друзі, тут біля мене Ігор Швайка, я прошу його до слова. Слава Україні! Товариство, я представляю саму ту східну частину, на яку окремі наші побратими досі за інерцією звертаються російською мовою. Нічого подібного. І моя рідна Луганщина, і Харківщина розмовляли і будуть говорити між собою і з усією Україною тільки одною мовою. А яка в нас мова? А яка в нас держава? А яка у нас національна гідність? Так оцією українською мовою, цією українською державою, цією українською національною гідністю ми будемо будувати, продовжувати будувати нашу державу, українську державу, з нашими традиціями, з нашими цінностями і з тою владою, яка буде служити людям, яка буде представляти їхні інтереси, і яка не буде ні жінок, ні дітей, ні студентів, ні старших людей бити кийками, реалізуючи свої якісь дитячі фобії. На сьогоднішній день ця влада перейшла межу. Сьогодні ми знаємо, що на цей час, на цей Майдан з'їжджаються зі Львова, їдуть з Житомира, з'їжджаються з Київської області, так само з'їжджаються з Луганська і Харкова. А знаєте, що зробила януковична влада в Харкові? За останніми нашими даними, на завтрашній ранок скликано позачергову сесію Харківської обласної ради, на якій ці кнопкодави погані, білосині, повинні ухвалити звернення до їхнього президента партії регіонів Януковича про введення надзвичайного стану по всій Україні. Це те, чим сьогодні займаються білосині обласні ради. Порівняйте це те, чим займається Львівська, Тернопільська і Франківська, зокрема, ради, там, де є патріотична українська більшість. Ми на цей час говоримо Азарова, Януковича, висунуть відставку. І з цього Майдану, і на Майданах Харкова, Луганська, Львова, Тернополя і кожного містечка України це гасло буде підтримане, це гасло пройде через наші серця, через наш розум і втілиться в нашу націоналістичну дію. І ми будемо йти крок за кроком до побудови нашої держави. А яка в нас держава?
А хто ми є? І чи допустимо ми коли-небудь іще таку ганьбу, яка була два дні тому? Сьогодні я передаю слово на цій сцені Олександру Мирному. Це є наш побратим, член страйкового комітету УФА штабу національного порятунку. Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, українці, брати і сестри, я звертаюся зараз і до цих десятків тисяч людей, які стоять на цій площі, і до мільйонів людей, які нас чують і бачать по всій Україні і по всьому світу. Я звертаюся і нагадую про те, що ми оголосили всеукраїнський страйк. Ми маємо показати в цій владі, хто в домі господар. Вони не примусять нас працювати на них. Досить знущань з підприємців, досить цих каральних загонів, які називаються податкова, пожежна, все не під інстанція. Ми маємо паралізувати їхнє життя, ми маємо звернутися одне до одного, маємо підтримати одне одного. Підприємці, робітники, власники великих підприємців, яких в душі є Україна, мають згадати, що ми можемо і повинні їх поставити на коліна. Тому з сьогоднішнього дня, завтра, післязавтра і до повної перемоги загальноукраїнський страйк. Слава Україні! Дякуємо, шановні друзі. Звичайно, що Україна дуже велика країна, велику громаду має, чесну, правдиву, працьовиту, і варто того, щоб над нами так не знущалися. Шановні друзі, разом з тим, нам дуже важливо, щоб зараз правдива інформація була донесена до європейської і світової спільноти. Нам важливо, щоб Європа, світ зараз дивилися щохвилини на український поступ, дивилися на правдивий український народ, який хоче правди, який хоче мирним шляхом покарати і скинути цю злочинну фашистську владу. Ми маємо закликати світову європейську спільноту вплинути на те, щоб ця злочинна влада не дозволила собі в своїх мізках подумати про те, що нас можна розігнати водометами, застосувати каральну силу і здійснити постріли. Ми маємо все зробити для того, щоб з нами була Європа і світ. Це велика робота і для наших журналістів, для прес-центру. Поруч в мене Микола Княжицький, який якраз бере на себе цей великий прес-центр, який має доносити цю правду з нашого, нашого українського, європейського Майдану, Майдану Незалежності України. Микола Княжицький. Добрий вечір. Ми сьогодні всі тут разом. Чому ми тут разом? Так, ми тут разом, тому що Янукович не підписав угоду про асоціацію. Так, ми прийшли сюди, тому що він тут побив наших дітей. Але насправді ми тут разом, тому що ми хочемо жити за нормальними європейськими правилами. Без хабарів, без продажних судів, без міліції, яка нас б'є. Так? Ми будемо стояти для того, щоб нарешті через 23 роки ми почали жити в людській, нормальній країні. Ми бачимо тут наших молодих лідерів. Тут біля машини зараз підніметься Віталій Кличко, Арсеній Яценюк, Олег Тягнебок. Це люди, які знають, що таке Європа. Це люди, які досягли успіхів самостійно. Це люди, разом з якими ми переможемо. Так? Дякую. Зараз канали різні показують все, що тут відбувається. Ми готуємо тут великий прес-центр. Постійна супутникова трансляція буде вестися на цілий світ, на цей екран. Звідси наші лідери зможуть виступати і доносити свої думки. Окрім 5-го каналу, TVI, тут почне працювати новий канал Espresso TV, 24-й канал. І я закликаю всіх журналістів об'єктивно висвітлювати всі події, які відбуваються на Майдані. Не зупинятися, не ламатися,
не піддаватися волі і бажанням олігархів. Досить олігархічних медій, досить олігархічної країни. Будуємо нормальну, демократичну, європейську Україну. Слава Україні! Шановні друзі, тут перед цим Олег Тягнебок, Арсеній Яценюк казали, що ви постійно вимагаєте зустрічі з лідерами опозиційних сил, найбільших опозиційних фракцій, тому що ви хочете їм мати що багато сказати. Правильно? Ви ж прийшли на зустріч. Тому зараз ми просимо Віталія Кличка звернутися до вас. Дорогі друзі, ще раз дякую кожному. Кожному за те, що холодно. І ми стоїмо. За те, що незважаючи на те, що вже цілий день ми стоїмо. Деяка, ми вже тиждень стоїмо тут. Йшов дощ, було холодно. Розганяли, ми стоїмо. Зараз піднімається вся країна. Піднімається країна і їду до Києва. І дуже важливо вистояти. Дуже важливо для кожного з нас зробити все для того, щоб цей уряд, цей президент вже не керували. Ми повинні вистояти до кінця цього уряду і до кінця цього президенту. Ми повинні зробити все, чого і уряду, і президенту не було. Всім зрозуміло чому. Тому що я впевнений, не потрібно доводити. У кожного є десятки разів, коли вимагають хабар. Десятки прикладів, коли несправедливість. Десятки прикладів, коли хочеться поїхати в іншу країну жити, але немає можливості в цій своїй країні нічого робити. І ми впевнені, нема, я знаю краще, ніж то, краще України, нема країни в світі. Ми повинні жити в своїй країні. Чому ми повинні шукати кращі долі десь за кордоном? Ні! Ми можемо довести. Нам потрібно довести. Це не один бій, не один раунд. Я впевнений в тому. Зараз я привів людей з Банкової. З Банкової, тому що зараз там Беркут. І хлопці кажуть, молоді хлопці, у яких багато енергії, вони кажуть, зараз ми підемо штурмом, ми все змінимо. Ні, не дайте, ми повинні думати стратегічно. Не дайте, не провокуйте, щоб використовували зброю. У нас є сили для того, щоб ситуацію змінити. Ми зібрались разом, ми зможемо довести. Я розумію, нам потрібно буде стояти ніч, нам потрібно буде стояти день. Нам потрібно, може бути, стояти тиждень, може бути, але я готовий для цього, тільки для того, щоб краще майбутнє було у нас. Нам потрібно перетерпіти це і добитися цього. Нам не в якому разі. Нам ні в якому разі ми не можемо піти з Майдану. Я розумію, багато часу вже стоїть. Будинок профсоюзів. Якщо потрібна медична допомога, якщо потрібно воду, щось поїсти, заходьте, відпочити трошки, заходьте туди. Ми дякуємо, що нам дали таку можливість. Я розумію, що ми потрібно змінюватись, нам потрібно робити все, щоб не піти з Майдану, тому що це волевиявлення багатьох тисяч, сотень, мільйонів людей. І я знаю, до нас зараз їдуть з різних міст,
І я впевнений, ми в силах відстояти нашу надію жити в сучасній країні. І ми розуміємо, що цей уряд ніколи цього не зробить. І цей президент також цього не зробить. Ми повинні зробити те, щоб поміняти владу в країні на європейську владу, яка зможе реалізувати реформи. І кожен українець зможе не шукати кращої долі за кордоном, а реалізовувати себе у себе на батьківщині, маючи нормальні умови життя. Я впевнений в цьому. І тому я сьогодні з вами. І тому я дякую кожному з вас за вашу позицію. Щиро вам дякую. Ми дякуємо Віталію Кличку! Шановні друзі, після цих слів ми зараз попросимо, щоб ми трішки надихнулися одним з наших хітів українських. Поки що вони тут в записі звучать. Але з завтрашнього ранку ця сцена, повстанська сцена, революційна сцена нашого наступу буде звучати. Там будуть живі гурти, живі команди, які вже зголошуються піднімати наш бойовий дух наших українців. І це дуже важливо. Це не буде дискотека і фестиваль. Це буде жива музика протесту, музика гніву і розплати цій цинічній банді. Банду геть! Банду геть! Ми знаємо, що десятки тисяч уже киян сьогодні вийшли. Завтра дуже важливо, щоб кияни оголосили цей страйк. Це страйк злочинної банді, щоб завтра кияни не виходили на роботу, а прийшли сюди і підтримали. Від цього буде залежати кількість людей. Київ, виходь! Україно, вставай! Київ, виходь! Україно, вставай! Шановні друзі, я якраз перед тим казав, що ми повинні не забувати, що ми насправді прийшли сюди. Кожного з нас покликала ця велика ганьба, цей злочин, який ми бачили проти наших співвітчизників. Тут поруч мене і Руслана, і дівчинка-студентка, яка була в той час. Зараз вони до вас і звернуться. Ми пропустили, просто не гарно було перебувати гарні промови. Ми пропустили рівно годину. Ми завжди на Майдані мали рівну годину співати гімн. Пам'ятаєте, ми вмикаємо свої ліхтарики і співаємо гімн України. Це нас так тримало, повірте, як ніколи. Ви пробачите мені мій голос, ви мені поможете. Вмикаємо ліхтарики і співаємо наш державний гімн. Ще не вмерло України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться до. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує, і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми брали.
душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Я хочу попросити вас про таку солідарність. Ми на Майдані завжди чергували. Цілу ніч завжди. Це було наше правило. Якщо ми ніч вистоїмо, то всім покажемо приклад, що варто стояти на Майдані. Я дуже прошу вас про таку солідарність. Тому що організувати якісь такі речі, що завжди цікаві, це не шоу. Це зараз відбувається зміна життя. І це дуже важливо. Формат має бути один. Діяти рішуче, мирно. Що я хочу сказати до провокації? Я об'їхала зараз всі гарячі точки по Києву. Значить, є така технологія, і вона дуже часто приміняється. На Західній Україні люди пам'ятають, коли переодягалися радянська влада на місцевих людей і била під виглядом, що це місцеві б'ють своїх. Такого бути не може. Це є провокація, це й технології. Тому звертаюся до новин. Ніколи мирні люди не будуть провокаторами. Мирні люди завжди стоять і чекають зміни на краще. Так, як робимо зараз це ми. Стояти однозначно. Це і є масовий страйк. Діяти однозначно. Допомагати мирно блокувати основні місця. Я дуже хочу бути на Майдані. Сьогодні я ночую на Майдані. Студенти, яких розганяли, повертаються. Біля мене стоїть та дівчина, яка була в ту ніч. Вона зараз робить важливе оголошення. Послухайте і передайте всім. Слава Україні! Любі друзі, нас тут багато, ми сходимось назад. Ми стояли тут в ту ніч, коли на нас безпрецедентно напали. Зараз на стелі збираються ті студенти, ті молоді люди, які стояли там в ту страшну ніч. Нам потрібна ваша підтримка. Від імені всіх нас, від імені тих 500-600 чоловік, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні тут. Завдяки вам у нас є мужність повертатися назад і вистоювати свої ідеали. Я хочу вам сказати, що нам дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Ми хочемо вистоювати свою стелу, свою ідею, свій меморіал. Ми хочемо бути там, ми хочемо стояти. Ми хочемо стояти пліч-опліч з вами, всі разом. Будь ласка, підходьте до нас, підходьте до стели. Допомагайте, чим можете. У багатьох з наших людей зникли їхні особисті речі під час потасовки. Є багато іногородніх. Підходьте, спілкуйтеся. Нам дуже-дуже потрібна ваша підтримка. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую! Дякуємо і тобі! Подякуємо! Шановні друзі, ми сьогодні вранці, з самого ранку, робили заклики для того, щоб люди починали робити загальнонаціональний страйк. Ми знаємо, що робочий тиждень починається з понеділка, але в неділю працювали ринки, ми зверталися до того. Пан Михайло Волинець звертався, щоб і закликав всі профспілкові комітети, закликав, щоб ринки припинили роботу і вийшли на загальнолюдський протест. Ми маємо перші вісточки звідси, і я прошу зараз до слова. Шановна громада, доброго вечора! Я сьогодні зранку інформував вас про те, що завтра вільні профспілки проведуть засідання, де мають прийняти рішення про оголошення загального страйку. Саме профспілки, які мають офіси на підприємствах, які мають доступ до робочих місць,
знають, як організовувати дійсні страйки з зупинкою роботи на тих стратегічних підприємствах, де влада має відчути цю силу, а не на тих, де люди постраждають і не отримають зарплату. Тому сьогодні вже виїхали на Київ лідери вільних профспілок з півдня країни, особливо зі сходу Луганської області, Харківської, Донецької області. І ми завтра будемо приймати таке рішення. Ви завтра побачите більше шахтарів тут. Але ви їх бачили ще тиждень назад біля Стели Незалежності. Ви їх бачили по профспілковим прапорам. Ви їх бачили, бо вони були в шахтарських касках. І завтра ми скоординуємо діяльність всіх інших профспілок для того, щоб вони влилися в спільний наш рух. Крім того, тут поруч зі мною знаходиться Валентина Коробка. 3 роки назад ми разом з вами організовували податковий майдан. Тоді було не менше людей, ніж зараз. І саме тоді, як результат, не тільки домоглися зміни податкового кодексу, а створили незалежну профспілку, потужну профспілку, яка вступила зараз в світову глобальну профспілку, яка називається StripNet. Ця профспілка стала відомою в всьому світі. Валентина сьогодні разом з своїми друзями змогли зупинити 4 ринки в Україні, в Києві. Саме в Києві. І вони 4 колонами прийшли сюди на площу. І вони намагаються здійснити те ж саме. Крім того, поруч зі мною знаходиться Веніамін Шевченко. Тимошенко, вибачте, Веніамін Тимошенко, голова вільних профспілок авіаторів України. Ви знаєте, як знищили компанію «Аеросвіт» і «Донбас Аеро». Біля 4000 людей залишилося без роботи. Заборгованість по зарплаті там складає більше 160 тисяч гривень. Більше 160 мільйонів гривень. Це величезні кошти для людей, і влада наплювала на них. Ви багато хто залишаєтесь без виплаченої зарплати, без лікарняних, без допомоги по народженню дитини, без допомоги у зв'язку з тим, що хтось із рідних помер. І навіть на похороні перестали виплачувати допомогу. Ми 3 місяці штурмуємо це питання. І лише стали поточні виплати здійснювати, а заборгованість є. Крім того, підготовлена зараз постанова, згідно з якою буде передбачено виплачувати лікарняний лише через 2 місяці після того, коли ви його оформите і подасте на оплату. Що це таке? Коли людина захворіла, коли витратила останні кошти на безплатну медицину. А в нас безплатна медицина, правда? І коли ви заплатили за хабарі, можливо, не зовсім за якісне лікування, а вам оплатять лікарняне лише через 2 місяці, то як це воно називається? А коли вас не поставили на облік, бо ви втратили роботу, і не виплатили вам по безробіттю, як це називається? Тому саме ми з вами і говоримо про необхідність проведення загальноукраїнського страйку. Це страшніше, ніж сьогодні, коли вийшли такі сотні тисяч людей активних, рішучих і знаючи, чому вийшли, і знаючи, кому адресуємо ми свої вимоги. І тому, коли ми ще долучимо до наших активних дій оці страйкові питання, владо, тримайся, тримайся, владо. І я хочу передати зараз мікрофон Валентині Коробці. Я нагадую, саме вона разом з вільною профспілкою підприємців зупинили сьогодні 4 ринки. Не просто зупинили, а вийшли своїми друзями сюди на Майдан, які тут зараз знаходяться серед вас. Валентино, запрошую до слова. Я рада вітати вас всіх, київлян, я
сьогодні бачу тут, і з інших міст України. Сьогодні до нас приїхав Львів. Наші профспілки є в Львові, Тернополі, Івано-Франківські, Одесі, Харків, Барабашово, Ринок. Приїхав сюди. Не вірте, що Харків не з нами. Це неправда. Тут Харків з нами. Тут стоїть вся Україна. Я хочу звернутися до всіх підприємців. Дорогі підприємці, всі гроші не заробиш. Залишайте робочі місця і приєднуйтесь до страйку. До страйку всієї України. Тому що сьогодні вирішиться доля нашої України. Отут разом ми повинні стояти. Приєднуйтесь до нас. Київляни, звертаюсь до вас. Досить сидіти вдома. Виходьте. Нас багато. Нас мільйони. Отут повинні стояти мільйони людей. Ми повинні показати, на що ми варті. Героям слава! Слава Україні! Я вас вітаю, шановна громада! Вільна громада! Мене звуть Веніамін, і я очолюю одну з профспілок авіакомпанії «Аеросвіт». Ви знаєте, я свою доповідь зроблю з двох частин. Першу частину я присвячу тому, я розкажу вам про своє відношення до деяких лозунгів, які тут лунають. А другу частину я присвячу дещо мотивації вас, як профспілковий лідер. Отже, якщо ви дивились телевізор, ви маєте знати, що сталося з флагманом української авіації. Ще вчора авіакомпанія «Аеросвіт» була лідером авіаційних перевізок в Україні. Здійснювала понад 50 рейсів понад 50 країн світу. Що сталося потім? Штучне банкрутство, незаконні масові звільнення і заборгованість заробітної плати. Ви бачили по телевізору нашу першу акцію протесту під адміністрацією президента і другу акцію згодом. У нас були там досить душевні такі людські вимоги до гаранта Конституції. Поверніть нам наші робочі місця, віддайте нам нашу зарплату. І ви знаєте, якщо після сьогодні цей чоловічик ще залишиться на той посаді, то буде ще і третя акція. Але там буде одна єдина вимога. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Ви нереально круті, ви непереможні. А тепер дещо мотиваційно. На сьогоднішній день в Україні має місце колосальна заборгованість з виплати заробітної плати. Колосальна заборгованість із виплати регресів, лікарняних і так далі. Тобто, коли ми ходимо з вами на роботу і не отримуємо за це кошти, це є ніщо інше, як примус до виконання роботи. А це є заборонено законом. Отже, якщо ви не можете зупинити своє підприємство просто так, ви приходьте, щоб вам не зарахували прогул. Але не починайте працювати до тих пір, поки вам не погасять заробітну плату. Особливо це касається комунальної сфери та транспорту. Ми маємо зупинити країну, якщо ми хочемо виграти. Отже, ніяка влада не змусить нас працювати, якщо ми цього не схочемо. Страйк! Страйк! І на кінець, шановні,
нинішня влада і продажні жовті пострадянські профспілки користуються тим, що ми все ж таки сидимо до кінця, поки вже так не припече. І вони користуються цим, і навіть в цих цінах протягують антинародні закони, зокрема Трудовий кодекс. Чому так відбувається? Продажні профспілки погоджують кримінальною владою антинародні закони. Отже, я як профспілковий лідер дуже рекомендую. Вступ до вільних профспілок має стати трендом народу. Люди мають почати єднатися у вільні профспілки. Саме профспілки – це єдина сила людей, яка може впливати на владу і щось реально вирішувати. Отже, трендом має після сьогодні стати заклик. Не зволікай, в профспілку вступай! Не зволікай, в профспілку вступай! І якщо завтра в профспілках незалежних буде 10-20 мільйонів, то слово «страйк» буде здригати любу владу, яка попитається щось зробити проти нас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, давайте проведемо страйк на майданах країни. Я звертаюсь не тільки до вас, перед ким я стою, і мої профспілковці, мої друзі від незалежних профспілок. Я звертаюсь до всієї країни, яка зараз нас бачить і чує. Зупиняємося і виходимо на майдани. Страйк! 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 Нас чує вся країна! Слава Україні! Шановні друзі, я відразу хочу анонсувати, щоб ви розуміли і потім не, як то кажуть, не лякалися. У нас в 10-й годині буде невеличка технічна пауза. Ми будемо переобладновувати звукотехніку на велику сцену. І, звичайно, що переходити в нічний формат. У нас не буде вже вести, не будемо такий марафон сценічний нести чисто в розмовах. Ми будемо робити невеличкий музичний супровід, щоб ви могли грітися, щоб ви могли по всьому периметру повністю цю територію роздивитися, дізнатися про те, що, де, які намети, ознайомитися в будинку з профспілками, всією інфраструктурою в КМДА. Ми повинні тримати цю територію. Наразі зараз прошу до слова народного депутата Андрія Павловського. Вітаю вас, друзі! Ми з вами переможемо! І тут будемо стояти до переможного кінця. Тому будь-що, я вас прошу, треба стояти до ранку. Зранку об'явили страйк київські вузи. Зараз по гуртожиткам студенти зорганізуються і будуть зранку сюди підходити. Але нам треба вистояти! Чуліш! Тому ні кроку з Майдану! Стоїмо тут, друзі! Просимо, ми стоїмо не за себе! Ми стоїмо за своїх дітей! За майбутнє наших онуків! За європейське майбутнє! І ще хотів звернутися до вас! Да! Важко стояти, холодно, але тут є український будинок профспілок. Будь ласка, туди можна заходити, погрітись, відпочити, поїсти. Будь ласка, треба організуватись по черзі, не всі зразу, маленькими групами. Пам'ятаєте, як це було на Помаранчевому районі? Одні відходять, інші підходять, але весь час тут не менше
10 тисяч людей, щоб вони навіть не думали нападати своїм беркутом на наш Майдан. А тому, друзі, стоїмо мирно, спокійно тут всю ніч. Не піддаємось на провокації, більше на Банкову не ходимо. Все робимо тільки по команді, тому що ми не якась тут партизанщина. Ми діємо як справжня українська повстанська армія. Тому, друзі, виконуємо накази тут наших лідерів, наших польових командирів. Не слухайте тих, кого ви не знаєте, кого не бачите перший раз в обличчя. Я вам хочу сказати, тут була провокація, покликали так звані братчики Корчинського до Тубанкову. Ви знаєте, що це за провокатор ще з радянських часів? Не слухайте його, ви всі знаєте обличчя. Якщо він вас буде кудись звати, нікуди не йдіть. Всі тут слухаємося своїх командирів, своїх польових командирів. Тому дисципліна в війську, перш за все, згодні зі мною. А як з провокаторами поступали під час певних дій, ви знаєте? Ганіть їх геть звідси! Друзі, ще прошу, ви знаєте, вони будуть засилати сюди бомжів, п'яниць, щоб нас дискредитувати, щоб показати по російським каналам, що тут не молодь, що тут не вчителі, лікарі, а тут бомжі. Тому робити фейс-контроль, тримати периметр, ніяких провокацій, не піддаємось. Стоїмо до ранку, будь-що. А ще, друзі, хочу сказати, перед нами виступали зараз представники незалежних профспілок Михайла Волинця. Вони тільки починають своє життя. Це не ті старі радянські профспілки, які заглядали до роту спочатку директору заводу, секретарю парткома, а тепер заглядають до рота своєму роботовласнику, олігарху. Тому нам, друзі, треба разом тут, на Майдані, почати створювати нові незалежні профспілки, які будуть по-справжньому нас захищати. Не відпочинок там, не якісь гурки, а захищати від незаконних звільнень, від зменшення зарплати і так далі. Подивіться, в тій же Франції, коли вони хотіли запровадити пенсійну реформу, скільки людей було на вулицях Парижу? 5 мільйонів! А хто вивів їх на вулицю? Профспілки. Тому наше завдання – створювати незалежні профспілки і їх підтримувати. Тому що олігархи не люблять казати, від європейський бар'єр – це від не тільки зняття торгівельних бар'єрів, це ж досягнення європейських соціальних стандартів. Вони від нас це приховують, що Україна ще на початку 2000-х років підписала Європейську соціальну хартію. Але виконується ця хартія всього на 25%, бо ці кровожери олігархи хочуть визискувати з українського народу все, грабувати його і гроші ховати там, за кордоном, в офшорах, де вони своїх дітей навчають. Бо якщо тут щось станеться, вони на літаки за кордон до своїх грошей. А нам тут бути зруйнованою економікою і промисловістю. Але ми тут живемо, і тут майбутнє наше, наших дітей. І ми, українці-патріоти, ми хочемо, щоб Україна була розвинутою, технологічною державою. Друзі, так що ж каже то соціальна хартія? Наприклад, що оплачувальна основна відпустка повинна бути не менше 4 тижнів. А скільки це днів, порахуйте? 28. А скільки у нас по чинному законодавству? 24. Навіть в цьому уряд Януковича Азарова краде нас 4 дні відпустки. Друзі, зверніть увагу, що вони зараз намагаються, партія регіонів, протягнути так званий новий трудовий кодекс, який економісти-експерти назвали вже давно кодексом рабства. Це
ці кримінальники, олігархи хочуть перетворити нас на своїх рабів, як вони перетворили донецьких шахтарів, які вбивають своє життя по цим копанкам. Ви повинні себе захистити і своїх дітей. Ми не раби, ми вільні люди. Геть їх всіх! Друзі, ми повинні знати, що ми йдемо в Європейський Союз не тільки за безвізовим режимом. Да, це добре. Це добре, що студенти зможуть їхати продовжити навчання в Варшаві, в Празі, в Парижі, в інших містах. Що можна буде взяти свою дівчину і поїхати на вихідні в цій європейській столиці, якщо ми підпишемо цю асоціацію. Але цього мало. Нам треба справжнє достойне життя, як в Європі, як там живуть. Щоб було як в Німеччині, заробітна плата 3000 євро на місяць. Не так, як вони нам зараз дають 300 доларів середня зарплата по Україні і кажуть, що це щастя. Тому ми з цим щастям зараз найбідніша країна в світі, в Європі, навіть Молдова. Вдумайтеся, навіть маленька Молдова нас обігнала по зарплатам і пенсіям. Ось до чого довів режим Януковича. Тільки собі пхають, тільки у людей забирають бізнес для себе. І тому у нас не дивно, що в Україні 80% економіки контролюють 10 олігархічних кланів, а на місячний народ цього 20%. То що то є справедливість? Тому ми повинні вимагати відновлення соціальної справедливості. Хай буде так, як в Європі. Тому ми вимагаємо законів про справедливе оподаткування. Закон про оподаткування предметів розкоші. Щоб ті на мерсах мажори не давили нас і наших дітей, а потім за це отримували умовні терміни. Справедливий суд. І все це є в Європейському Союзі. Саме тому ми туди прагнемо. І нам треба захищати себе і все зробити, щоб наш український народ жив достойно, щоб кожен себе відчував вільною людиною. Я вірю, якщо ми вистоїмо цю річ, а може ще декілька, і до нас приєднається Київ, застрайкує, так і буде. Віримо в це, стоїмо до кінця, до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо! Просимо до слова Івана Стойка! Дякую! Слава Україні! Я чув хлопцям, то дуже сподобався один клич, і я його повторю, я думаю, і ви зі мною разом. Сьогодні ми прийшли, аби відправити того, хто називається президентом, у відставку. Зека, геть! Геть! Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Геть! Зека, геть! Геть! Зека, геть! Зека, геть! Не біймося цього слова, не біймося тримати портрети ті, за яких судили молодих людей на півдні чи на сході, бо сьогодні справді вся Україна тут. Вітаємо прапор наших братів, кримських татарів, котрі тут з нами. Вітаємо прапор Грузії, Грузія з нами. Ми сині. Ми – велика нація, і ніхто, ніякі Хазарови з Януковичами,
не заборонять нам іти в Європу. Бо Україна – це Європа. Україна – це Європа. Україна – це Європа. Це Європа. Україна – це Європа. І тому десятки тисяч українців сьогодні тут. Ми уже 11-й день стоїмо на Майдані. Але сьогодні вперше хвиля 500 тисяч українців тут. І перелякався хазяїн. Хазяїн тієї мафії, котра керує Україною. Він заховався в Межигір'ї. І якусь там нараду проводить. Ганьба бандиту! Ганьба! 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 Вони думають, якийсь надзвичайний стан вводити. Хіба ми боїмося? Ні! Ми не боїмося! Ми не боїмося! Ми не боїмося! І завтра я звертаюсь до киян перекрити дороги, якою їде Азарів на роботу. Не пустите! Не пустите! А ми займемо, в облогу візьмемо кабінет міністрів, як тут казали лідери, і адміністрацію, і в Межигір'ї хай сидить до тих пір, поки ми не виведемо його звідтіля в кайданках, так? Не місце йому в президентському кріслі, а де його місце? Януковича на нари! Звертаюсь також до студентів, яких нібито беруть на облік, котрі пропускають заняття. Дорогі, молоді українці, ми цього табачника одним поглядом відправимо у відставку. Табачника-негідника копняками будемо гнати, бо він наробив багато зла Україні. Оцей потвора не міністр. І так з кожним буде, хто намагатиметься нас поставити на коліна. Бо ми підемо вперед і здобудемо волю. Бо України своєї ми вірні сини. Так? Так. Ми велика нація і ми непереможна нація. Вітаю усіх. Харків і мій рідний Тернопіль є. Одесу, Крим і Чернігів. Слава вам! Дорогі, сильні, мужні українці, слава Україні! Дякуємо, шановні друзі! Ми знаємо про те, що з завтрашнього дня, вірніше, ще раніше оголошувалося про загальнонаціональний страйк і про студентський страйк. Ми знаємо, що, звичайно, в деяких вузах вищих починають поступати накази зверху, звичайно ж, і ті вимушені ці накази виконувати, брати на облік студентів, які приймають активну участь у всенародних акціях протесту. Ми думаємо, що ми будемо захищати всіх наших студентів. Тут є випускниця Національного університету Шевченка. Вона скаже деяку інформацію, і ми зробимо висновки. Слава Україні! Я випускниця Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Щойно поступила... Привітаємо університет Тараса Шевченка! Дякую всім за підтримку. Я в першу чергу звертаюся до студентів. Поступила інформація, що з завтрашнього дня в Київському національному університеті починаються репресії щодо студентів. Всі, хто був тут на Майдані, кожного будуть брати на список із можливим подальшим виключенням з університету. Студенти проти! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
завтра на 8:30 перед початком пар всі студенти Київського національного університету збираються біля головного корпусу. Давайте поаплодуємо і висловимо таким чином підтримку всім студентам. Дякую. Будемо пам'ятати, що студенти – це майбутнє, і ми всі маємо право боротися за нашу європейську країну. Слава Україні! Шановні друзі, оголошення. Я вже сьогодні казав про загублені речі, про те, що якщо ви загубили один одного, ви шукаєте один одного під годинником профспілок. Профспілок, де знаходиться наш штаб. Шановні друзі, тут дівчата, здається, знайшли дівчинку маленьку. Якщо чують її батьки, чи бабусі, чи з ким вона прийшла, будь ласка, підходьте під годинник профспілок і заберіть дівчинку. Там ми шукаємо один одного. Шановні друзі, я нагадую, що о 10-й годині у нас буде технічна пауза. Ми будемо переобладнатися на сцену більшу. Тим часом у нас ще є декілька виступів. І я прошу до слова Ігоря Сабія. Слава Україні! Києве, вітання вам від Хмельницького! На Хмельниччині вже почався всеукраїнський страйк. Сьогодні всі підприємці Хмельницького закрили свої торгові точки і вийшли на Майдан. Сьогодні у Хмельницькому було більше 10 тисяч людей на Майдані. І так буде щодня. Зараз більшість цих людей різним транспортом добирається сюди, до Києва, щоб завтра тут, в Києві, заблокувати адміністрацію президента, заблокувати кабінет міністрів. Вони не ходять на роботу, вони ходять туди грабувати. І ми завтра маємо не дати їм черговий раз пограбувати Україну. Вони розуміють, що їхні дні пораховані, тому кожен день приймають рішення без рішення Верховної Ради, без нікого. Самі собі розділюють до решти бюджет нашої України. Ганьба їм! Тому завтра з 6 годин ранку ми маємо жодного казнокрада не допустити до того, щоб він грабував український народ. Сьогодні говорили про те, що Янукович хоче ввести надзвичайний стан. Та вся Україна вже 4 роки живе в надзвичайному стані під каблуком Януковича. Ми нарешті маємо звільнитися від цього надзвичайного стану. Ми не дамо себе більше обдурити, як нас обдурювали на податкових майданах, що без політики тільки економічні вимоги чи ще якісь. Ні, ми всі прекрасно розуміємо, що виною в Україні всіх бід є Янукович і його сатрап Азіров. Тому ми маємо їх відправити в відставку, провести дочасні президентські вибори і нарешті призначити в Україні український уряд, який буде дбати за українську націю, який не буде красти, а буде думати, як нація має заробити для себе і для своїх дітей, який буде розвивати не Беркут, не мінків, які нас тут мають розганяти, а буде розвивати українське військо, яке нас буде захищати від зовнішнього ворога. А то вийшло, що в Україні є внутрішній ворог, тобто ми з вами. Ні, це ми їх як ракову пухлину маємо вирізати з тіла нашої української нації і викинути на смітник історії і посадити в тюрму надовічно. Зека на нари! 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 І чим більше буде сьогодні нас тут, чим більше буде завтра, тим швидше прийде їхній кінець. Тому що вони щурі, вони поховалися по своїх норах. Але ми звідти їх повитягуємо. Повитягуємо на світ Божий. І всім розкажемо про ті всі їхні злодіяння, які вони чинили протягом 4 років. І їхня кара їхне мене.
Ганьба, зекові! Банду геть! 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 Ми обов'язково переможемо, тому що ми українці, ми сильні і правда з нами. Слава Україні! Слава нації! Шановні друзі, як то кажуть, стає ближче до ночі. Я не знаю, може там і години цей температура почала в якийсь зворотній бік іти. Ну було плюс 3, а тепер пише плюс 4. Нормально, нормально. Але з іншого боку, шановне товариство, ми відчуваємо, принаймні я тут відчуваю, збільшився вітер. Тому у мене велике прохання, і не тільки у мене, щоб всі ті хлопці, які знаходяться на цій йолці, були обережними. Більше того, будь ласка, не вилазьте туди великими групами, тому що Бог його знає, як вони її халтурно будували. Хлопці, ви наші, і нам дороге кожне життя і здоров'я ваше. Тому, будь ласка, дуже обережно. Щось зробили гарне і прекрасне. Майорить наш жовто-блакитний прапор. І вже прекрасно. Майорить там Путіна Мармиза. І чудово. Написано там Катюзі по заслузі. І прекрасно. Все правильно. Тільки дуже просим, будьте обережні. Тому що можна зірватися, або ж воно там ненадійно зроблено і може обвалитися. Дякуємо. Ви підтримуєте мої заклики? Шановні друзі, поруч мене народний депутат Михайло Головко. Я прошу до слова. Слава Україні! Шановна Ріко, це ж не річка, це є море українських патріотів, які піднялися на боротьбу з Україн-бандою, яка сьогодні очолює в Україні. Та банда, яка є ненависна для всього народу. І ми разом з вами піднялися, щоб дати їй відсіч. Ми не будемо терпіти і знущати. Ми не дозволимо, щоб вони плюндрували наші національні цінності, обтирали ноги українців і проливали українську невинну кров. Вони за свої дії несуть покарання. Ганьба такій банді! Ганьба! Шановна українська громада, сьогодні з нами душою і тілом мільйони українців, які вийшли в підтримку наших дій по всіх куточках України. Я представляю Тернопільщину. Сьогодні на Тернопільщині вийшло понад 20 тисяч тернополян, які підтримали нас з вами. Вони створили комітет опору і закликали до загального міського страйку. Тернополяни з нами! Вони делегують кожного час сюди на Майдан великі делегації. Люди їдуть машинами, автобусами. Хто ще може, добирається сюди до Києва, в серце України, в нашу столицю. Підтримати нас в боротьбі з донецько-фашистськими загарбниками! Всі розуміють, що прийшов час змін. Ніщо не зможе нас зупинити. Як ніщо не може спинити ріку навесні, яка ламає криву, так ніхто не зможе зупинити народ, який піднявся на боротьбу. Нас з вами не зупинити, адже ми є господарі на своїй Богом даній землі. Це наша країна, і нам вирішувати, як тут жити. І ми хочемо разом бути з європейською цивілізацією, адже Україна – це центр Європи. Звідси зароджувалася європейська культура. Ми є ментально, духовно, культурно споріднені з Європою.
І нас ніхто силою ніколи не затягне до московських катів. Так! Ми розуміємо, нам випав унікальний шанс. І зараз в інтернеті москалі заздрять нам і кажуть в фейсбуках і інших мережах. От як вони вміють вийти на вулиці декілька сотень тисяч. Сьогодні вийшло понад півмільйона українців. А завтра буде ще більше. Бо ми не раби. Ми знищили в собі дух раба. Ми вільні люди. Це наша земля. Це наша країна. І ми будемо боротися за нашу державу і за наше майбутнє. Так! Вони хочуть залякати нас. Ця банда перетворила нашу державу на поліцейську державу. Вони фінансують Беркут і спецслужби. Цього року на 12 мільярдів збільшили видатки на міліцію. До 32 мільярдів. Це більше вдвічі, ніж на військо українське. Кого вони бояться? Зовнішніх загроз чи нас з вами, українського народу? Народу бояться! Боягузи! Адже оці окупанти розуміють, що народ повстане, то змете їх раз і назавжди. Вони застосовують силу проти молодих студентів, беззахисних дівчаток і хлопців, яких побили жорстоко на Майдані. За це їм буде кара, і ніколи ми їх тому не пробачимо. Вони хочуть залякати нас. Сьогодні ми захопили київську адміністрацію. Вони, намагаючись залякати нас, вимкнули світло. Думають, що ми втечемо звідти. Ні! Цього не буде! Ми втримаємо адміністрацію в Києві! Завтра до нас підійдуть ще сотні тисяч українців, які допоможуть нам в боротьбі з цією бандою. І українці переможуть! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! До перемоги! Дякуємо! Прошу Ігоря Жданова для декількох повідомлень. Шановні українці, особливо ті, хто знаходиться на тій йолці, я вас прошу, поки прошу, злізти з цього пудола. Нам не потрібно там, щоб ви знаходились, розбирали її і тим провокували можливість, що вона впаде. Тому у вас, шановні українці, молоді, злізьте звідти. Зараз тут там будуть народні депутати, і вони вас стащать звідти, якщо ви не розумієте людської мови. Дякую. Шановне товариство, як кажуть, український народ трудний і кожного разу щось вигадують. І не тільки гасла, а головне нам зараз спрямувати нашу мудрість і наші думки по встановленню охорони цього нашого великого майданного повстанського містечка. Ви знаєте про те, що по периметру вже є огорожа. Нам треба ще зважити на те, бо минулого два дні тому назад активно бігали, коли ми там були біля стели, активно бігали по тих східцях, попри жовтневий палац беркутівці. Ну тепер вони вже не насмілюються так бігати. Але все ж таки ті сходи також треба контролювати. Ми зараз будемо звертатися до нашого активу, також забезпечити там парапети. Більше того, ось там біля глобуса, я хочу, оскільки забув попередньо, там мені хлопці підбігали і казали, що біля глобуса дають безкоштовно кава-чай. Тому, шановні, будь ласка, кому треба
купити трішки гарячого, не так, як кажуть, не всі відразу, але час від часу, будь ласка, звертайтесь, і там вам будуть зігрівати чаєм і кавою. Це дуже важливо. Там по периметру у нас біля профспілок також є парапети. Але люди кажуть, що парапети – це, звичайно, добре, але, можливо, треба трішечки мішки з пісочком. Певні укріплення нам треба робити. Скрізь, і там, і там, і там, і з тих боків. Це дуже важливо. Більше того, нам треба буде долучатися до організації побудови наметового містечка. Так, вже везуть їх з того боку, з цього боку. Якщо є великі намети в когось, також можете пропонувати нашому коменданту наметового містечка. Це також дуже важливо, шановні друзі. Ми організовуємося. Ми пам'ятаємо про те, що ми не можемо повторити минулої, позаминулої ночі, коли залишилася невелика кількість хлопців, дівчат, які мирно собі відпочивали, грілися біля діжок і були так цинічно побиті. Тепер ми повинні розуміти, що ці щурі тільки вилазять вночі. Вони як таргани, коли думають, що всі сплять, вони вилізуть і щось собі там поласують. Тому, шановні друзі, не дамо їм жодного шматочка цукру. Ми не дамо їм нічого, бо це кати. Банду геть! Банду геть! Ми пам'ятаємо про те, що завтра ми збираємося з 8-ї, з 9-ї, але вже ми маємо бути тут о 9-й, оскільки нам 10 годин треба бути вже в певних місцях. Перед цим наші координатори, реєстрові наші лідери нашого Комітету національного порятунку скажуть чіткі дії, куди і як ми йдемо. Розумієте, так? Ми вночі не будемо здійснювати ніяких протиправних дій. Головне завдання наше на цілу ніч – це зберегти цю, це серце України, це головний майдан України, головний майдан столиці, серце України, Хрещатик і Майдан Незалежності! Насправді, сьогодні ми думали, так, в нас Михайлівська площа є ще. Так, Михайлівський собор став прихистком тих студентів, яким ще якось вдалося втекти, яких доганяли, били ззаду, їм вдалося туди втекти. Але все ж таки, ми подумки кожен з нас думав, що перша сатисфакція розплати буде повернення на це місце, де били наших співвітчизників. Ми його сьогодні повернули собі! Тому ми жодного виступу звідси не зробимо, поки не скинемо цю бандитську владу. Ви згідні? Ну і, шановні друзі, за доброю традицією, перед тим, як ми з вами в частині звукових машин зробимо технічну паузу, ми будемо відмикатися, будемо переключати весь звук на сцену. Про це згодом. Але за доброю традицією, дійсно, ми щогодини виконували Державний гімн України. Дуже гарною традицією стало, якраз так, поки в нас ще є півхвилини, ми знімемо ліхтарики, які є в телефонах, знімемо догори, бо це вогники нашої надії, це вогники наших сердець, наших думок, нашого палаючого бажання здійснити цю розплату, нашої кари, нашого гніву цій бандитській владі. Хай ці вогники покажуть, що Майдан є, Майдан буде жити, поки є великий український народ.
Слава Україні! А тепер спільно виконаємо державний гімн України. Тут біля мене Василь Лазарович, який має фантастичний голос. І цим голосом ми спільно виконаємо державний гімн України. Василь Лазарович! Зараз усі разом. Ще не вмерла України ні слава, ні доля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запанує і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Україна – це велика нація! Дякую вам! Вони не хотіли зробити Україну європейською державою. Українці – це вже давно Європа, і ми це доказали. Ми разом з вами, тому я хочу перевиборів. Українці разом! Українці разом! Українці разом! Українці разом! Українці разом! Ми з вами до кінця зробимо країну з майбутнім, з великим майбутнім. Ці люди, коли балотуються депутати, вони нам обіцяють все. Я вам хочу сказати, коли вони сідають в свої кабінети, вони нас називають біомасою. Ми їм доказали, що ми не біомаса. Ми є українська влада, і саме український народ є українська влада, а вони є дешева біомаса. Я дякую вам, дякую за наш дух. Слава Україні! Дякуємо, Василю! Коли в нас є такі голоси, ми можемо голосно сказати, справді, що ми великий народ, що ми заслуговуємо на гарне життя, і ми заслуговуємо на те, щоб в нашій країні не було таких хатів. Ката за грати! Ката за грати! Ката за грати! Шановні друзі, як і ми казали, нам потрібна технічна пауза. Але давайте перед цим подякуємо хлопцям, які в цих машинах звукотехнічних допомагали нам провести весь день. Це дуже добре. Більше того, хлопці ще зараз вас зігріють декількома українськими хітами. Наразі в записі, але з завтрашнього дня буде наживо українська протестна музика. Отже, грімося! Залежалося.
забути ніч без тебе жаль. Один раз, проба. Це перші проби, перші звуки. З великою революційною сценою Майдану Незалежності! Так, перед усім ми повинні зрозуміти, що все ж таки цей звук значно потужніший. Це проба сюди! Вже якось так краще, слава Богу! По-перше, нас бачить з того боку весь Майдан. І я зараз, вибачте, до вас трішки повернусь боком. Я не буду казати чим іншим. Я так розумію, що тут люди також нас можуть бачити. Крізь прапори. І ми бачимо, що там уже є намети. Там уже розмістилося наметове містечко Майдану. Це приємно. Привітаємо наметове містечко. Шановні друзі, нас ми ще будемо так, як кажуть, доробляти. Все буде добре. Головне, що це та сцена, з якої ми будемо мати можливість інформувати вас про все, що відбувається. Який карти? Де карти? От давайте ми домовимося, що люди йдуть, люди, які перевірили інформацію, скажуть, що вони будуть махати, щоб Беркут прийшов. Ми ж домовлялися. Де Беркут? Є Беркут? Шановні, ми сьогодні цілий день говорили, зверталися. Давайте комусь щось побачилося, або побачили ви, не махайте просто так, там Беркут, що ви хочете там зробити? Як ми махати людей, почекайте. Ніякого Беркуту. Зараз ми розберемося з Беркутом і всім. Якщо ми будемо тут стояти, як одна ціль, будемо рішучі і тверді. Ніякий Беркут не посміє тут іти таким чином. А якщо він полізе, то він зовсім зустріне іншу зустріч матиме, яка була тоді, коли дійсно люди просто мирно собі відпочивали. Просто стояли, не чинили жодного опору. Якщо попрохали б їх, то вони б самі розвернулися і пішли. Але вони цього не робили. Вони навіть не попереджували. Вони били сонних наших співучасників. Саме це спонукало вийти в цю гріну на Майдан Незалежності. І саме це повинно нас тримати тут. Ми маємо знати, що ми робимо щогодини, щодня. Ми знаємо про те, що найголовніше на сьогоднішній час і на сьогоднішню ніч – це те, що дійсно вся та інформація, яка буде надходити про те, що ці покидькі потвори захотять
силовим спосіб розігнати мирний майдан. Повторюємо, мирний майдан. Вони будуть мати належну відсіч. Це перше, для нас надважливою є ця ніч. Ви розумієте, що вони, звичайно, в шоці. Разом з тим кидаються. Хто з них перший пес? Що ви там панкаєтесь? Нашліть на них усіх, бити всіх підряд. Проте ми знаємо, що за мирним майданом зараз спостерігає не просто вся Україна. За ним спостерігає Європа і світ. Ведеться онлайн-трансляція на всю світову спільноту. Нас бачить світ! Давайте привітаємо! І скажемо, що тут мирні люди, які в мирний, але рішучий спосіб хочуть скинути цю злочинну владу! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановне товариство, нам особливо в цю ніч треба бути дуже пильними. Ми повинні зберігати тверезий, твердий порядок тут, на Майдані Незалежності. Ми щоразу, особливо, коли заходимо в формат ночі, коли ми заходимо в формат оборони нашого містечка, наголошуємо, шановні товариші, коли в нас буде спільна перемога, то ми будемо відкривати шампанське. Але зараз ми зберігаємо тверезий майдан. Тут має бути, тут немає місця алкоголю. Якщо хтось палить, будь ласка, не робіть це посеред людей. Відходьте десь в куточок і, ну, така справа, кожному своє. Хоче дуже. Відійшли з боку десь, покурили, і потім повертайтеся назад. Ми повинні зберігати чіткий порядок. Ще одне, звичайно, що така велика кількість людей, десь папірець, десь ще щось, десь якась пляшка, ще щось. Давайте, шановні друзі, ми не будемо зараз тут просити комунальні служби, щоб вони за нами прибирали. Ми маємо робити це самі, самоорганізація, пильність. Ми повинні і призначати, або самі робити якісь невеличкі бригади, які будуть здійснювати одразу прибирання, щоб тут була чистота і порядок, щоб тут не було через якихось вірусів, через те, що десь нечисто і щось таке. Таким чином ми зможемо протриматися стільки, скільки потрібно це для нашої спільної перемоги. Ні кроку назад! Тільки до перемоги! До перемоги! Шановні друзі, звичайно, що зараз уже близько 11 години, ми не будемо продовжувати марафон виступів усіх бажаючих. Тому що ніч. Ми будемо пускати час від часу відеоролики, фонову музику для того, щоб ви могли грітися. І то не надто гучно, бо все ж таки ми вступаємо в ніч. І так, по-перше, щоб було чути сирі, які раптом почнуть бити по щічках. Ми маємо це чути і реагувати на них чітко. Це перше. Друге, ми тільки в екстреному порядку будемо сюди запускати наших координаторів, лідерів, наших комендантів, і тоді реагувати на повідомлення. Ніяких провокацій. Дивимося, тому що ви розумієте, зараз ці всі тушки будуть тут потихеньку запускати, але ми з часом, буквально за одну ніч, ми будемо бачити один одного очі, ми будемо відчувати один одного, ми будемо навіть зорово впізнавати один одного. І знати, що це наш, це мій. Більше того, ми повинні знати, хто приходив цілими командами, всіх своїх робити таку собі,
негласно перекличку. Чи всі є, чи всі здорові, і чи когось не вихопили. Розумієте, так? Ми не повинні жодного члена нашої великої всенародної команди втратити, бо ми маємо бути спільні, разом іти, всі громадські діячі, студентство, пенсіонери, робочі, неробочі і безробітні, політики опозиційні. Ми маємо з вами скинути цю злочинну владу. Ми маємо зробити народний суд цим злочинцям. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Отже, шановне товариство, зараз символічно, давайте привітаємо